Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Січас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації. Пане Анатолію, вітаю вас, рада бачити і слава Україні. Героям слава, вітаю. Традиційно наших глядачів закликаю, не забудьте відзначити це відео своєю вподобайкою, поширенням, коментарем, так ви сприятимете його популяризації. І наша команда щиро буде вам вдячна за підписку на нашу YouTube-платформу. Пане Анатолію, оскільки ви експерти з авіації, почнемо, мабуть, із найважливішої теми цього місяця, так це точно, це ураження російського Су-57. Всі сходяться на тому, що це такий суттєвий зараз іміджевий удар по Кремлю, але от стосовно технічних характеристик самого літака, стосовно його спроможностей, тут детально хочу з вами поговорити, тому що зараз військові експерти, військові розмірковують над тим, а от як цей літак може вести себе в повітряному бою, зокрема в повітряному бою проти F-16. Американський полковник запасу ВПС США Джефрі Фішер говорить про те, що в повітряному бою найчастіше виграє літак, який має перевагу у швидкості, маневреності і обсязі даних. І якщо, говорить він, Су-57 вступить у бій з невигідної позиції, не зможе він здобути перевагу. Що ви скажете про цю російську машину і які переваги має вона? І от якщо справді відбудеться повітряний бій між Су-57 і F-16, які шанси? У кого? Давайте, мабуть, почнемо з ураження безпосередньо цього літака на аеродромі в Ахтюбінську. Тут слід зазначити, що аеродром Ахтюбінськ – це був випробувальний майданчик, і, скоріш за все, той літак, який знаходився на цьому аеродромі, проходив певні або модернізацію, або, наприклад, якісь випробування нової зброї, які вони планували експлуатувати на цьому літаку. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що був знищений нової зброї зразок. Це ракети, правильно, які він може нести? Будь-що, у нього планувалося, у цього літака планувалася експлуатація, наприклад, нових двигунів, тому що той двигун, який стоїть на цьому літаку, це двигун, який розроблявся 80-ті роки минулого сторіччя ще радянськими інженерами, і, в принципі, він не підпадає під категорію літака п'ятого покоління. Тому, в принципі, цей літак і не є літаком п'ятого покоління. І якщо ми кажемо безпосередньо, тому в принципі, якщо ми кажемо про удар, то так, це іміджевий удар, але тут є і велике значення, тому що цей літак був на випробуваному аеродромі, скоріш за все, випробувалися якісь нові елементи цього літака. І вони, звісно, що зараз вже не зможуть це робити, тому що літак частково знищений. Якщо казати безпосередньо про літак, давайте почнемо з того, що в принципі ми оцінюємо, більшість експертів оцінює цей літак по тактико-технічним характеристикам, які доступні в загальному доступі. Тут слід зазначити, що російська пропаганда додала до цього літака дуже великі можливості в паперовому еквіваленті. Тобто ми кажемо про те, що, скоріш за все, цей літак не відповідає тим тактико-технічним характеристикам, які зазначені були про нього. І тому, в принципі, казати про нього, що там він надсучасний, є низка там елементів, які підтверджує відсутність якоїсь прориву в технологічному. Наприклад, росіяни так і не змогли зробити двигуни з плоским соплом для того, щоб бути менш радіопомітними. Тут знов таки вони не зробили відсік на 4 ракети, внутрішній відсік, і все це, що може нести літак. Тобто все, що буде вішатися на крило або під крило, то це вже змінює аеродинаміку, змінює можливості літака і навантажує суттєво сам літак, і він значно обмежується в своїх даних, які йому покладали. Стосовно ракет Х-69, насправді цей літак передбачає несення цих ракет, і він планувалося експлуатувати в подальшому після того, коли Росія обмежить експлуатацію стратегічної авіації. В принципі, вони зараз обмежили експлуатацію стратегічної авіації. Ми бачимо, що за останні масовані обстріли не підіймалось більше 4-6 літаків. Раніше підіймалось набагато більше. І вони планували експлуатувати його замість стратегічної авіації. Тобто вони не планували його використовувати у якості повітряного бою.
Тому, в принципі, казати про повітряний бій в класичному стилі, як це було в часи Другої світової війни, зараз взагалі немає сенсу, тому що радіолокаційні системи літаків дозволяють збивати літаки на великих відстанях, не входячи в зону візуального контакту. Тому, в принципі, я би сказав би, що, ну, на мою думку, немає сенсу порівнювати такі можливості, тому що поки, наприклад, той Су-57 долетить до F-16, його вже можуть збити ракетою там АІМ-120 на відстані 185 кілометрів. І тому, в принципі, ми кажемо про те, що класичні такі авіаційні бої це зараз скоріш неможливо. Зрозуміло, що зараз, якщо ми кажемо зараз про лінію фронту, яка над Україною і де застосовується і наша авіація, і російська авіація, там можливо використання літаків, там, наприклад, удари між собою. Але це не класичний авіабій, який, ну, тобто, якщо ми кажемо про Су-57 і, наприклад, F-16, то я гарантовано можу запевнити, що не буде таких класичних авіаційних боїв. Найбільшої шкоди зараз завдають російські Су-34 і Су-35, вони якраз величезну кількість плануючих авіабомб скидають. Днями російська пропаганда показала, як повітряно-космічні сили Росії другу партію винищувачів-бомбардувальників Су-34 отримали в цьому році. Скажіть, будь ласка, скільки нині у Росії сушок в принципі є, скільки на рік їх виробляється, ну і вони ж знищуються, так, зокрема нашими збройними силами, які втрати от з початку цього року, якщо ми говоримо про сушки? Мабуть, почнемо з того, що те, що Росія зараз отримала ці літаки Су-34, це літаки, які були законтрактовані ще в 2019 році. Тобто ми кажемо про те, що російський завод Сухого виконує задачі, які ще були поставлені в 2019 році. Тому, в принципі, це показник того, що Росія не стала на військові рейки в авіації, тому що зараз досі виконуються контракти 18-19 року. Стосовно кількості літаків, почнемо з того, що, в принципі, Су-34 на початок повномасштабного вторгнення в Росії було близько 140 бойових одиниць, які можливо використовуватися. За час повномасштабного вторгнення близько 35 підтверджених фактів знищення цих літаків Су-34. Щодо Су-35, знов-таки, Су-35 випускається не в Новосибірську, а на заводі Комсомольськ на Амурі. І Росія просуває теж активно те, що вони їх можуть випускати. Але при цьому я хотів би замітити, що безпосередньо на цьому заводі знаходиться близько 35-30 літаків Су-35, які планувалися для передачі російським партнерам, продажу російським партнерам. Але за обмеженості по санкціям вони не змогли їх продати. В подальшому ці літаки зараз знаходяться на аеродромі збережені і не експлуатуються. Тобто навіть з втратою росіянами літаків Су-35 Росія не бере їх на баланс для використання в бойових діях. Про що це може казати? Про те, що більшість цих літаків, які стоять на збереженні, скоріше за все, недоукомплектовані високотехнологічними засобами, які б могли б підняти цей літак в повітря. І, скоріш за все, є певна проблематика з випуском цих літаків, і те, що ми бачимо, це, скоріш за все, зовнішнє оперіння, як то кажуть, і частково там двигуни, але без внутрішньої авіоніки. Частково без внутрішньої авіоніки. Тому, в принципі, це є підтвердженням того, що Росія може казати, що вона випускає, вона може хизуватися по цьому на своєму телебаченні, але при цьому є проблематика щодо кількості випусків. Тому що якщо дивитися динаміку випуску тактичної авіації Російської Федерації, то вона активно росла з 12 по 17 рік, тобто Росія тоді спромоглася випускати і по 10 літаків Су-34 і Су-35 на рік. Після 18 року, коли все ж таки санкції наклали на свій відбиток, почалось зменшення, і наразі ми бачимо, що найбільше 6 літаків Су-34 і Су-35, тобто ми кажемо по окремості, а взагалі 6 літаків на рік вони можуть будувати. Тому, в принципі, з урахуванням того, як ми знищуємо ці літаки, вони не встигають їх поновлювати.
Ви згадали авіаційний завод у Комсомольську на Амурі, де виготовляються Су-35. Так от минулого року делегація Північної Кореї на чолі із Кім Чен Іном відвідала цей завод. Скажіть, будь ласка, наскільки Північна Корея зараз зацікавлена у російських Су-35? І це ж ми розглядаємо в контексті візиту, який цими днями відбувається, візиту Путіна до Північної Кореї, який відбувається цими днями. І якщо Кім Чен Іну потрібні Су-35 зараз, що взамін Путіну він може дати? Ну, він вже дає взамін Путіну свої балістичні ракети, які погані, хибно літають, але все ж таки літають. Щодо спроможності, наприклад, Кім Чен Іна отримати літаки сухого, знов таки, ну, Корея постійно отримала від Радянського Союзу певну там військову техніку старого зразка. Я думаю, що в принципі тут, скоріш за все, Росія швидше передасть старий авіаційний парк, ніж передасть щось нове. І за ті ракети балістичні погані, і це буде рахуватися як в плюс. Ну а стосовно того, що лідер Кореї побував безпосередньо на заводі, це скоріш за все такі політично-дипломатична мова для західних наших партнерів, то для того, щоб показати об'єднання двох таких країн, які мріють про війну. Для яких країн притримує ось ці Су-35 зараз Росія? Хто зацікавлений в цій авіації? Безумовно, зацікавлений Іран, і безумовно зацікавлений може бути зацікавлена Корея, але ж таки для того, щоб Корея перейти на цей тип літаків, треба буде переходити навчання і там певна процедура. Знов таки, тут постане питання щодо передачі військової техніки між країнами, на які накладені санкції, і це буде занепокоєння, ну як принаймні занепокоєння від наших західних партнерів точно буде. Але поки що відкрите питання щодо Ірану, який активно просував і хоче отримувати ці літаки, тому що у нього є навіть авіаційні бази, на яких вони можуть експлуатуватися, у нього є такі типи літаків, тому він може їх експлуатувати. Тому, на мою думку, Іран найбільший претендент на ці літаки. А це правда, що Іран просить ці винищувачі взамін на свої балістичні ракети, які він поки що не готовий постачати Росії? Я не думаю, що він готовий давати балістичні ракети, але впевнений, що він готовий все ж таки пропонувати якісь відмін, наприклад, на оновлені шахеди, тому що там Іран зараз запропонував там декілька рішень нових безпілотних системах типу шахед. Тому, в принципі, я думаю, що, скоріш за все, буде з цього боку. Ну, треба не забувати, що Іран активно допомагає Росії обходити санкції з величезною кількістю продукції, як технологічної, так і нетехнологічної. Тому, в принципі, я думаю, що гроші, так би мовити, товар для обміну у них знайдеться. Щодо оновлення шахедів, зокрема іранських, наскільки ці оновлення вже можна помітити і вже оновлені види шахедів використовує ворог? І чим ці оновлення небезпечні для нас? Якщо ми кажемо про реактивне або там ще певні технологічні зміни, які були безпосередньо в іранських шахедах, на ті, що Росія збирає у себе, то тут слід зазначити, що поодинокі випадки застосування цих шахедів були. Скоріше за все, це була спроба перевірки під час бойових дій. Щодо тих шахедів, які використовує Росія, так вони активно намагаються постійно щось доробляти, щось змінювати, але вони обмежені тими інженерними рішеннями, які були закладені в цей шахед. Тому, наприклад, якихось суттєвих проривів, я думаю, найближчим часом. Поговоримо ще про дрони, які росіяни використовують, зокрема ланцети, суперками, орлани. От впродовж минулої доби було збито 4 таких безпілотники ворога. Мова йде про 2 ланцети, 1 суперкам в межах Херсонщини і Орлан-10 на Миколаївському напрямку. Ось ці дрони, наскільки зараз у нас є засоби і протидії таким дронам, тому що неодноразово, і ми про це з вами говорили, це складає великий виклик зараз для наших Збройних сил.
Насправді розвідувальні дрони стали навалою такою, активно почали використовувати вони. Це пов'язано з тим, що у них поменшало засобів, які могли би допомагати їм, наприклад, робити розвідку, як радіо, так і візуально. Тому, в принципі, це зараз рішення цієї проблеми зараз активно вирішується в нашій спільноті, тобто інженерній спільноті, хто залучений до протидії. І найближчим часом ми вже бачимо, там вже є рішення, які були показані щодо знищення цих безпілотних систем за рахунок інших БПЛА. І, в принципі, я думаю, в цьому напрямку дедалі більше ми будемо масштабуватися і будемо допомагати нашим силам оборони захищати себе від цих розвідувальних БПЛА. Але, безумовно, напрямок руху, так би мовити, Tone of Voice і взагалі теорія, як це робити і за рахунок яких засобів, вона вже складена і вже проходить опрацювання. Днями були повідомлення про те, що зараз у засобах РЕБ ми вийшли на паритет із росіянами. Чи можете ви підтвердити цю інформацію? Безумовно, давайте почнемо з того, що у нас взагалі засоби радіоелектронної боротьби – це наше технологічне рішення. Є рішення, тобто компанії, які виробляють власні засоби з більшості компонентів своїх. Тобто ми кажемо про те, що, наприклад, ті ж саме генератори створення завади, ті самі підсилювачі – це власне українські розробки. Зрозуміло, що з певних компонентної бази західних компаній, але тим не менш це наше власне рішення, на відміну від російських, які використовують комплексне китайське рішення для протидії. Тому, в принципі, ми бачимо вже такі позитивні моменти в цьому напрямку. Слід зазначити, що ми, наприклад, маємо вже певні системи, в які може бути імплементований штучний інтелект, де це допоможе більш якісно і активно працювати по ворожих БПЛА. Але тим не менш, тут слід зазначити, що питання масштабування критичне, і треба якомога більше цих засобів і якомога щільніше робити цю оборону за рахунок малих засобів протидії, так і за рахунок, наприклад, великих станцій, які можуть працювати на відстані там понад 20 кілометрів. Пане Анатолію, стосовно власне масштабування виробництва РЕБів, від чого це залежить? Знов таки є розуміння, тобто фінансування. Тобто ми кажемо про те, щоб наші збройні сили могли дофінансувати, закуповувати такі засоби. І це, мабуть, залежить більше від фінансування, ніж від якихось там інших компонентів. Тому що, в принципі, більшість компаній-виробників готові масштабуватися і готові активно збільшувати виробничі потужності. І ще одне важливе і актуальне питання. Рейнметал зараз буде створювати для України гібрид танка Леопард-1 та системи протиповітряної оборони Sky Ranger. Власне, про це було заявлено. Повідомило, зокрема, про це видання The Telegraph. Скажіть, будь ласка, як швидко це може бути зреалізовано і на яку кількість таких гібридів можемо, власне, з першої партії очікувати? Знов таки, це розробка. Якщо ми кажемо про певні компоненти, наприклад, ту ж саму базу Леопарда, то їх достатньо є навіть на складах, і ми кажемо про ті, які не експлуатуються, тобто кольосна, так би мовити, гусенична база, яка може використовуватися для цих Франкенштейнів. Стосовно самої ж вежі гармати по знищенню, тобто Rheinmetall давно їх виробляє, тому, в принципі, ми можемо казати про те, що це здебільшого про налагодження виробництва і випуск вже серійних засобів. Наскільки швидко Rheinmetall може масштабуватись і почати це робити, це вже питання, скоріш за все, до Rheinmetall. На мою думку, в принципі, такий початок виробництва таких засобів може зайняти десь близько до півроку. Пане Анатолію, щиро дякую вам за те, що знайшли час та можливість поспілкуватися з нашими глядачами, поділитися своїми роздумами. Для нас це надзвичайно важливо, тож до наступної зустрічі. Дякую вам дуже. На все добре. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації, був разом із нами на стрімі. Традиційно наших глядачів закликають підтримати це відео вподобайкою, коментарем та поширенням. І так само будемо щиро вдячні за підписку на нашу YouTube-платформу.